Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Шановні пані та панове, у нас такі традиційні обговорення про те, що відбувається в Міністерстві оборони, і зрозуміло чому. Міністерство оборони має бути зразком протидії корупції, тим більше під час війни. І логіка, щось на кшталт «всі крадуть і ми крадемо», ну, вона є неприйнятною в цьому випадку. Абсолютно просто. Наскільки ми рухаємося до ситуації, коли Міністерство оборони буде ось таким зразком, а ми будемо цим пишатися? З нами зараз на зв'язку Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, волонтерка. Дано, вітаю в ефірі. Вітаю, Дмитро, вітаю, Україна, вітаю, студія. Я почну з наступного повідомлення від Служби безпеки України. Зацитую. Слідчі та військові контррозвідки Служби безпеки України зібрали докази злочинної діяльності екс-заступника міністра оборони України, який займав цю посаду з 2021 по 2023 роки. Ну, тобто, свіженька інформація. А він підозрюється у розтраті державних коштів на майже 1 мільярд гривень. За матеріалами справи, у 2022 році цей посадовець, вступивши у змову із своїми підлеглими в множині, здійснив закупівлю неякісної військової форми у приватної компанії на майже 1 мільярд гривень. Дано, а ви в Громадській антикорупційній раді вивчали цей кейс? Дмитро, це кейс по пану Шаповалову і по пану Хмельницькому. Це вже сьогодні я уточнювала, бо я десь на четвертій підозрі, я збилась з рахунку. Це вже шоста підозра. Ці два фігуранти знаходяться в СІЗО, і по ним триває розслідування, не дивлячись на те, що це вже шоста підозра, розслідування таємниці слідства ще триває. І документи не передані ще в судові органи. Так як це вже шоста підозра, ми розуміємо, що там річ йде не про 1 мільярд, а певно значно більша сума коштів. Тому це відомий випадок, це і не зрада, не перемога, це все відбувається в рамках не однієї кримінальної справи, ну, по суті, по одному фігуранту. По двом фігурантам. Це перший заступник міністра оборони з тилового напрямку Шаповалов і бувший голова департаменту державних закупівель пан Богдан Хмельницький. Тобто фігурує більше 1 мільярда гривень, це так, щодо масштабів. Водночас так, під вартою перебуває екс-заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов, і він свого часу, а це було 25 липня цього року, 2023-го, оприлюднив в «Українській правді» своє, я б сказав би так, виправдальне послання до президента України, в якому сказав, якби можна було повернути час, я вчинив би так само. Тобто своєї провини пан Шаповалов, наскільки я розумію, не вбачає. А в цій ситуації чи не є він таким цапом-відбувайлом, на вашу думку? Ну, якщо особисто мою, не члена антикору органу, тому що ми не, скажімо так, не висловлюємо особисті думки без погодження з іншими. Особисто моя, да, це певно людей, які, знаєте, зробили, скажімо так, винуватими, хоча по всім договорам, які прийшли в пабліку, це і яйця по 17, і одяг, і який був, скажімо так, які бачили всі скандал по одягу, на якому, в принципі, пана Резнікова відправили відставку. То да, мені здається, що це просто люди, які, по-перше, вони підписували договори. Це правда. Два підписи були постійно. Це Хмельницький і Шаповалов. Ну, а хто був комунікатором, хто давав розпорядження з кимось конкретним підписувати договори, хто, ну, скажімо так, був людиною, яка казала, ці ми підписуємо, ці ми не підписуємо, хто здійснював, хто давав розпорядження на 100%
додаткову переплату по договорам. Знову ж таки, ну хай правоохоронні органи розбираються. Не будемо вмішуватись, да, в таємницю слідства. Не будемо, ці факти відомі. Документи у правоохоронних органів є, кваліфікація злочинів і встановлення людина винувати чи ні, це займаються правоохоронні органи, це їх хліб, так що хай займаються. Наша задача була показати їм ті факти, які побачили ми. Відпрацьовують, це добре. До речі, сам Шаповалов заперечує, що він підписував контракти, і він про це також написав в цьому ж зверненні до президента України. Ну, але окей, це вже питання слідства. Ні, тут я з В'ячеславом Шаповаловим буду сперечатися, особисто бачила його підписи, так що тут неправда. Зрозуміло, так. І знаєте, я виділю ще наступну інформацію. Ми з вами, здається, вже говорили на цю тему. А йдеться про те, що Шаповалов написав наступне. Я часто згадую третю ніч від початку повномасштабного вторгнення, коли ви мене, ну тобто президент України, запросили на нараду в спеціальне захищене місце, щоб поговорити про забезпечення армії. Тоді на складах не було запасів шоломів і бронежилетів, тобто найнеобхіднішого, так? Це правда. Достатньої кількості форми. Армія збільшувалась в геометричній прогресії і потрібні були швидкі рішення і так далі. І якщо я помиляюсь, ви мене поправте, будь ласка. Це, як на мене, вирок тим, хто готував країну до війни. На вашу думку, відповідальні особи, вибачте за тавтологію, будуть відповідати? Чи ми традиційно всім все вибачимо? Та ось цю ситуацію, коли на складах не було ані касок, ані бронежилетів, і мова йде про 2023 рік. Дмитро, це філософське питання. Зараз питання вижити, вистояти і зробити так, щоб Збройні Сили зараз не мали необхідність звертатись знову до рідних, близьких, волонтерів. Тому що, ну, слухайте, другий рік, закінчується другий рік війни, і держава вже мала стати на ноги і вже мала забезпечувати Збройні Сили самостійно. І мені дуже страшно, не дай Бог, щоб знову відбулася та ситуація, яка була на початку війни. Це коли дійсно першим запитом, і в мене було таке дежавю 14-го року, першим запитом було броніки і каски. Броніки, каски. Це просили абсолютно всі. І дійсно на складах Міністерства оборони на той час не було необхідної кількості. У нас дійсно збільшилось, отут я погоджуюсь з В'ячеславом, у нас дійсно збільшувалась армія в геометричній прогресії. Ми дійсно були не готові до повномасштабного вторгнення, ми взагалі ні до якого вторгнення не були готові. І чи понесуть відповідальність, скажімо так, ті люди, які мали би тримати армію при отриманні постійних сигналів Заходу про те, що буде у вас відбуватися щось, да, у вас там по кордону стоять війська іншої держави. Ой, це риторичне питання. Мені б дуже хотілося б, щоб хтось поніс за це відповідальність, але на сьогодні питання вистояти, на сьогодні питання забезпечити армію, на сьогодні питання функціонування армії вже в тому вигляді, ну, як воно вже є. А питання, хто привів до цієї ситуації, ну, певно, я маю надію, що в демократичному суспільстві буде запит на це, да, ми не забудемо і запитаємо, так хто ж був відповідальною особою в цей момент. І ми отримаємо відповідь на це питання. Але це питання, знаєте, зараз, от дійсно, оце питання зараз не час. Ну, знаєте, чому я ставлю це питання? Та це ж, щоб на ті ж самі граблі не ставати, щоб ми, зрештою, робили висновки. Я, до речі, обмовився. Я сказав, що це ситуація на 2023 рік. Ні, звісно, це ситуація на 2022 рік, та, коли почалося повномасштабне вторгнення. Дано, а що стосовно цієї форми неякісної? Ви її тримали в руках? Якісь експертизи було проведено? Розумієте, Дмитро, тут не можна порівнювати, знаєте, м'яке з теплим, тому що під час укладання договорів діяла 169-та постанова, про яку, до речі, всі забувають чомусь. Вона у нас діяла з моменту повномасштабного вторгнення, мені здається, вона була від 24 лютого чи від 25-го. І згідно цієї постанови, вона спрощувала абсолютно процедуру закупівлі, державних закупівель. Вона закрила інформацію всю про закупівлі, вона загнала закупівлі Міністерства оборони в прямі договори,
Звідки ми їх там діставали, починаючи з травня цього року, 23-го вже. І те, що казав Олексій Юрійович, що не треба цю інформацію ніде світити, знаєте, якось вийшли на прозоро, зекономили кошти державі, і якось ніхто при цьому не постраждав. Тобто це були надумані якісь історії. І що тут скажеш? Ну, дійсно, складна ситуація була. На той момент дійсно діяла 169-та постанова, згідно якої, що можеш, привези, і приймання відбувається по робочому взірцю. Що таке робочий взірець? Це, от, знаєте, на вигляд там лежить, схоже на форму. Давайте порівняємо про прийомці. Схоже на форму? Схоже. Там 5 гудзиків, приймаємо. А взагалі зараз відновлено нарешті 375-й наказ Міністерства оборони по якості, і приймання вже відбувається так, як має відбуватися, згідно технічних умов, згідно еталонного взірця Міністерства оборони Генштабу і згідно можливості рандомної перевірки всієї партії товару по одному, ну, по виробу. Це рандомна перевірка. От що витягнули, те й перевірили. Якщо партія не відповідає якості, технічним умовам, її повертають. Тому ми, скажімо так, на довоєнні якісь умови постачання вже вийшли, але сказати, що сьогодні немає проблематики в забезпеченні армії, поки я так сказати не можу. Зараз українську форму закуповуємо? Звісно, з моменту виходу на платформу «Прозоро», це було в червні цього року, 23-го, ми прописали технічні вимоги таким чином, що на торги могли зайти тільки виробники України. От тільки виробники, там були зазначені і площі, і кількість людей, які мають бути працевлаштовані. І дійсно заходили на торги тільки українські виробники. І вони давали конкурентні ціни, вони розбирали, тим самим ми підтримуємо економіку України в нормальному стані, і тим самим ми нашим людям давали роботу, вони забезпечували, скажімо так, економічний фронт, і воюють не тільки зброєю, воюють ще економіками. Тому це дуже важливе також питання, і я маю надію, хоча мені не дуже подобається те, що зараз відбувається в Міністерстві оборони, але я маю надію, що ми не підемо знов прямі договори, що ми будемо так само здійснювати закупівлю через платформу «Прозоро». А, до речі, яка якість? Я так розумію, що відновлено дію наказу, який контролює цю якість, і чи проводяться зараз ці експертизи? Тобто, з одного боку, це добре, що українські підприємці отримують гроші і розвивається сектор українського мілтек, так? А з іншого боку, важлива якість? Звісно, наказ відновлений. Ще хочу сказати, що на момент, коли ми заходили в торги і писали ці кваліфікаційні вимоги до учасників, я попередила своїх колег, ну, ні для кого ж не секрет, да, що я також, скажімо так, з бізнесу легкої промисловості, і я попередила колег в асоціації, що, шановні, я знову, як в 2015 році, роблю для вас однакові правила входу на ринок, будь ласка, заходьте, але хочу вам нагадати, що буде діяти 375, я відновлю 375 наказ по якості, і, будь ласка, шити згідно технічних умов. Наші виробники привчені з 2015 року шити по технічним умовам Міністерства оборони, і вони, ну, справились, молодці, вони поставили, скажімо так, свою продукцію згідно технічних умов, хоча на момент, коли вони її здавали, ще 375 наказ не був відновлений, але вони, ну, вже здавали нормальної якості. Вже на сьогодні наказ відновлений, і по якості спеціального підрозділу Міністерства оборони, який займається прийманням, питань немає, і відбір відбувається, і в лабораторії здається. Так що все, в принципі, ми повернули на довоєнні рейки, і це правильно. Я думаю, що якби вам все подобалось в Міністерстві оборони, то вам не потрібно було б бути в громадській антикорупційній раді при Міністерстві оборони. Я б з задоволенням повернулася в бізнес, бо я вже більше ніж півтора року займаюся незрозуміло чим. І, ну, це важливо, я не можу стати піти, тому що від цього залежить моє життя, життя моїх дітей і моє рішення залишатися на території України.
Тому я вимушена займатися тим, чим я займаюсь. І, ну, да, це така роль, яку треба комусь виконувати. А це що, важливо. А що вам зараз не подобається в роботі Міністерства оборони? Ой, ви знаєте, я намагалася 2 місяці взагалі не критикувати. Мені здавалося, що люди, які призначені на посади, вони мають прийти, освоїтись, зрозуміти, куди вони потрапили. Тому що я згадую себе в 15-му році. У мене такі ж були великі очі, коли я прийшла в 15-му році на посаду радника міністра оборони. Я також не розуміла, як у вас це все відбувається, як так можна працювати. Бо я намагалась бізнес-модель перетягнути з бізнесу на, скажімо так, на державні закупівлі. Це було невірно з мого боку. Тому вже коли я заходила в складі антикор-ради, я вже підготовлена була, що Міністерство оборони – це дещо специфічне міністерство. Міністерство оборони працює тільки з Генеральним штабом. Генеральний штаб, по суті, Збройні сили, є замовником Міністерства оборони. І треба шукати комунікацію обов'язково. Тобто без цієї комунікації роботи не буде. Між Генеральним штабом і Міністерством оборони треба прислухатись до військових, коли вони кажуть, нам важливо оце, особливо в умовах війни. Ми не говоримо про мирний час. Про мирний час також головний замовник Міністерства оборони – це Генеральний штаб. А під час війни, якщо Генеральний штаб каже, ні, от нам треба ось так, а так не треба, то які б не були, я зараз перейду на російську, благі намірення, треба прислухатися до військових. На сьогодні, вже я, знаєте, вийшла з режиму інформаційної тиші, бо я бачу, що відбувається, і мовчу, да, щоб мені потім люди не сказали, Дана, ти була там всередині, ти нічого не казала. Скажуть, але у мене, знаєте, або сумління було чисте перед собою і давало мені спати. Скажімо так, вже вийшла з цього режиму, бо ситуація не змінюється. Скажімо так, точки співпраці не знайдені. І те, що мене лякає на зараз, це, скажу зараз страшну річ, знаєте, це з розряду уряд простих рішень, для того, щоб зникла корупція, треба просто перестати закупляти. Ну, просто в один день перестати закупляти, не буде ніякої корупції. Якось сумно це звучить, правда, дуже абсолютно. Сумно. Абсолютно. Дмитро, ну що, мені одні не спати ночами, ну давайте всі будемо не спати. Я не розумію, з чим це пов'язано, з тим, що люди ще вникають в те, що відбувається, чи по якимось іншим причинам, це не до мене це питання. Я не можу характеризувати дії когось, крім себе, але я дуже б хотіла, і звертаюся зараз, якщо це почують і донесуть до пана міністра, щоб пан міністр все-таки звернув увагу на те, що відбувається в самому міністерстві, на те, що роблять його заступники, на те, що на сьогоднішній день, сьогодні у нас 9 листопада, майже 2 місяці Міністерство оборони дуже вяло і дуже неактивно закупає. Я говорила це людям, які зараз прийшли на посади, що саме важливе, щоб на кінець року ви не залишились з бюджетними коштами і непроторгованими потребами для ЗСУ. Говорила, це було і неодноразово. На сьогоднішній день, я не знаю, чи ми будемо в якомусь режимі нон-стоп потім жити в Міністерстві оборони десь у грудні. Ну, це таке одне з моїх вихід із ситуації. Але от по тиловому забезпеченню можу сказати, ми вже зараз вимушені, це я, основний противник прямих договорів, ми вже зараз вимушені по деяким процедурам йти в прямі договори, тому що ми просто не вкладаємося в процедуру на ProZorro. Тобто є термін проведення процедури, є закон про публічні закупівлі, є закон про є постанова 1275, згідно якої ми можемо здійснювати закупівлі. Ми вже не вкладаємося в строки. Тобто я людина, яка витягувала Міністерство оборони на ProZorro, зараз просто вимушена закривати очі, тому що окрім того, щоб закупляти по прямим договорам, у нас вже немає часу, Дано, на проведення процедур. А може бути наступне, що дивлячись в тому числі і на того ж пана Шаповалова, зараз посадовці просто бояться це робити швидко і в достатніх кількостях? Може. Да, Дмитро, це один із моментів. Я спеціально не казала свої думки з цього приводу, да? Але мені здається, що саме те, що люди бачать
те, що понесли відповідальність, да, там шоста підозра, люди знаходяться під вартою, вони просто бояться щось підписувати, вони бояться приймати якісь рішення, але знову ж таки, якщо ми не забезпечимо армію, то ми там через місяць знову почнемо кричати, що у нас немає броні, у нас немає касок, як в перші дні війни. І когось, і знову ви мені потім задасте питання, Дана, а хто там, хтось має понести відповідальність за те, що ось такий період в Міністерстві оборони нічого не закупляло? 100%. Я потім філософськи буду вам, Дмитро, казати, що певно хтось має понести відповідальність за те, що Міністерство оборони стояло. До речі, як юрист все-таки по освіті, перша освіта у мене юридична, можу сказати, що злочин – це дія або бездіяльність. Тобто бездіяльність кваліфікується так само, як злочин. І дія, і бездіяльність. Тому і та ситуація, вони провальні, скажімо так. Дано, це чиста правда, що ми запитаємо обов'язково. А ви бачите, у нас 30 секунд в ефірі. А ви бачите можливість зараз збалансувати цю ситуацію, щоб і гроші не крали, і не боялись підписувати потрібні контракти? Дмитро, ви знаєте, я як стала пліч-о-пліч, да, з новими людьми, я їх, скажімо так, прийняла, і абсолютно, ну, країна одна, нам немає чого ділити. Країна одна, потрібно один одному допомагати. Я тримала інформаційну тишу, я не виносила якісь там особисті переживання і те, що відбувалось, але, на жаль, вже лишається півтора місяці до кінця року, і в мене одне тільки прохання до міністра оборони. Будь ласка, зверніть увагу на те, що відбувається всередині Міністерства оборони. Ми готові допомагати, ми готові підтримувати, ми готові пояснювати, ми готові бачити, давати своє бачення. Зверніть увагу на це. І ми готові включатися в роботу в будь-який момент. Дякую за те, що це прозвучало. Я сподіваюся, що це почуто, так? І, ну, насправді мають бути відповідальні особи, які візьмуть на себе цю функцію, по-перше. Але, по-друге, зроблять це так, щоб потім у нас не було питань, а чому ж склади були порожніми. Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони і волонтерка з нами була на зв'язку. Вдячний дуже. Дякую вам, шановні, за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов в студії Радіо НВ. До зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.